Доброго дня. Я хотів би сьогодні зупинитися на кількох моментах, пов'язаних із сьогоднішнім непростим положенням, в якому опинилася наша держава в зв'язку з окупацією російськими військами певної території нашої держави. Сьогодні, в понеділок, більшу частину дня я був на полігоні в Половецькому, спочатку в 72-й окремій механізованій бригаді, а потім на полігоні. І хотів би сказати саме головне. Ви знаєте, безумовно, всі туди не поїдуть, але я рекомендую громадським організаціям, деяким політичним лідерам просто поїхати і подивитися, як сьогодні резервісти готуються, щоб завтра стати на захист нашої держави. Всі працюють по відповідних спеціальних військових і по відповідних командах. Я сьогодні спілкувався дуже з багатьма, і не тільки з нашого міста, з Білої Церкви. Багато з Білоцерківського району, з Ракетнянського району, та взагалі практично вся Київщина. Хоча дуже багато з Білої Церкви. Хтось 10 років назад, хтось 12 років назад проходив службу в рядах армії. Зараз всі вони згадують. Хтось танкістом був і сьогодні згадує, і в нього виходить водити танк. І я сьогодні бачив на полігоні. БМП, бойові машини піхоти. Я вже не кажу про БТР. Багато уваги приділяється сьогодні тренуванням і поводженням із стрілковою зброєю різних видів. Я бачив розвідників, бувших розвідників, які сьогодні стали в строй. І повірте мені, що дивлячись на їхню вивучку, всіх, я хочу сказати, що вони сьогодні ще дадуть фору тим, хто є срочниками. Нема сьогодні, ніхто із них не сказав, що є якісь проблеми з харчуванням. Всі дуже задоволені харчуванням. Які є проблемні питання? Є проблемні питання сьогодні, це по забезпеченню медикаментозному. Не вистачає ліків, пов'язаних із з простудними захворюваннями, упередження простудних захворювань і таке інше. Специфікація цих ліків сьогодні мені положена на стіл, і я думаю, ми за допомогою бізнесу нашого Білоцерківського ми зможемо це надолужити і допомогти. До речі, я хочу сказати сьогодні слова вдячності. Це інформацію, яку я сьогодні отримав від командира 72-ї окремої механізованої бригади, від офіцерів, від зенітчиків, ракетчиків про допомогу наших білоцерківських бізнесменів, керівників окремих підприємств, керівників політичних партій, депутатів наших міських. Сьогодні дуже і дуже багато людей, не тільки бізнесменів, і простих людей, готові дати останнє, але аби допомогти армії. Ми завтра ще обов'язково поїдемо на саму площадку, тому що для себе я уяснив, що там є теж певні проблеми, пов'язані із те, що мені сьогодні сказали резервісти. Потрібно звернути увагу на деякі питання харчування по сьомій площадці, чого нема на полігоні. Тому завтра ще буде одна поїздка туди. Щоб закінчити цю тематику, ви знаєте, що сьогодні Верховна Рада прийняла рішення про часткову мобілізацію в всіх областях України. Як це воно буде в Київській області і конкретно по нашому місту, поки що ми маємо інформацію, що мова ведеться про добровільну запис і набір підрозділ Національної гвардії з видачі бойової зброї. Завдання наше, завдання органів міської влади – це допомогти роботі військомату, що ми робимо і робили до цього, і на сьогоднішній день робимо. Мається на увазі матеріальне забезпечення, мається на увазі допомога у паливі,
в оргтехніки, та взагалі всій організаторській роботі, організаційній роботі. Друге – це допомогти приміщеннями. Приміщеннями, які є на території нашого міста, знаходяться в нашій комунальній власності, для того, щоб забезпечити проведення часткової мобілізації. На сьогоднішній день, на 17 березня, сьогодні понеділок 17 березня, доведені плани по військомату, додатково, що тих є резервісти, забезпечити 100 чоловік. І до кінця сьогоднішнього дня, завтра, як крайній день, ці 100 чоловік будуть забезпечені. Наступне, на чому я хотів зупинитися. Задаються питання, є звернення, що потрібно буде робити і як будуть себе люди вести, принаймні в нашому місці, якщо, не дай Бог, розпочнуться бойові дії, якщо будуть бойові виліти противника, якщо, не дай Бог, сьогодні будуть обстріли населених пунктів, якщо, не дай Бог, будуть скинуті бомби. Я хотів би сказати слідуюче. У нас в місті знаходиться 42 захисні споруди. Взагалі, всі захисні споруди, які є в нашому місті, потрібно поділити на два типи. Перший тип захисних споруд, вони знаходяться і закріплені за певними підприємствами будь-якої форми власності. Якісь із них перебувають у державній формі власності, якісь є вже приватними. Але по закону по цивільній обороні, і керівники це знають, не дивлячись на приватизацію, не дивлячись на зміну форми власності, вони відповідають за стан цього приміщення як захисної споруди. Тому найбільші такі захисні споруди сьогодні розміщені в районі Ліванівського, в районі Росави. Є дві захисні споруди із міськістю по 1000 людей. Є сьогодні такі захисні споруди в інших, на інших підприємствах і установах нашого міста. Але я ще раз підкреслюю, вони розраховані практично на тих робочих, які знаходяться там. Другий тип споруд захисних – це ті, які ми маємо під житловими будинками. Ми маємо сьогодні на території нашого міста 1000 багатоповерхівок, і практично майже всіх у них є підвальні приміщення. Відповідальними за них є працівники ЖЕКи. Ми завтра в 12:00, я запрошую засоби масової інформації у великому залі виконкому, ми збираємо всіх, хто відповідає за стан захисних споруд у нашому місті. Це і працівники ЖЕКів, це і керівники підприємств установ. Мова буде вестися про те, що кожен із них, ну, в першу чергу, керівник відповідальний, а по-друге, вони повинні визначити людей, які б на надзвичайний день, на звичайний час, коли населенню потрібно буде укритися, вони повинні розказувати людям, зустрічати людей і показувати, де можна, чи за місцем проживання, чи за місцем роботи, де можна себе захистити, своїх дітей. Що стосується дітей? Діти повинні бути з батьками. У надзвичайний час, у надзвичайний період, діти повинні бути з батьками. Не буде ніякої евакуації дитячих садочків, не буде ніякої евакуації шкіл. Діти будуть в сім'ях, діти будуть з батьками. Ми дуже хочемо сподіватися, що, в першу чергу, керівництво Росії, які весь час називали нас братами, побратимами, не почнуть сьогодні війну проти українського народу. Якщо ж таке відбудеться, я ще раз хочу сказати, сьогоднішні зустрічі з військовими,
ну, принаймні ті, що дислоковані у нас у Білій Церкві, на наших військових площадках. Сьогоднішнє спілкування із резервістами свідчить про те, що, я думаю, що Україна і український народ, і українські збройні сили, не дивлячись на те, що вони не є такими професійними і не є такими підготовленими, як наші воюючі сусіди, тому що вони з усіма воюють росіяни, вони перебувають в постійному, постійній війні з кимось і тому мають високі навички в цьому плані. Але патріотизм нашого народу і духовність нашого народу все одно візьме верх. Чи є у нас стратегічні запаси харчування в місті? Стратегічні запаси харчування є. І є МОБ-резерв так званий. От. На тому тижні була перевірка його збереження. І хочу сказати, що до цього часу, до сьогоднішнього дня, з року в рік, ви знаєте, що є відповідний відсоток його заміни. Це все, слава Богу, проводилося. Ну, принаймні, в нашому місті проводилося. І через що в цьому плані у нас проблем немає. Чи правда, що нашій бригаді не вистачає танкових акумуляторів? Є проблема із акумуляторами. Потрібна певна кількість акумуляторів. Я знаю точно скільки. Я також знаю, що до кінця сьогоднішнього дня, знову ж таки, за допомогою бізнесменів наших білоцерківських, ці акумулятори, по-моєму, вже куплені. Як працюватиме вантажний авіаційний комплекс? На випадок оголошення воєнного стану є чіткі інструкції, хто як буде працювати. От. В тому числі і не то, що комплекс, а будемо говорити так, ну, не стільки авіаремонтний завод, він нікого не цікавить, як злітна смуга. Смуга для польотів літаків. От. Вона знаходиться в розпорядженні на такий період, в розпорядженні Служби безпеки України. І будуть робитися ті дії, які будуть передбачені по інструкціях Служби безпеки України. Василю Петровичу, чи білоцерківські підприємства є такими, що мають випускати військову продукцію під час надзвичайного стану, фактично війни? І чи передбачено в такому випадку якби їх реанімувати, щоб туди зайшов персонал робочий і ітерівські працівники? У нас немає підприємств військово-промислового комплексу. У нас вони були в Радянському Союзі, да? Авіаремонтний завод, радіокераміка, електрокераміка. От, да, у них така продукція була. На сьогоднішній день у нас немає таких підприємств.